Нещодавно збігло півроку відтоді, як із Києва до Рахова вирушив пасажирський поїзд прямого сполучення. Цьому передувало чимало звернень до залізниці влади Прикарпаття та громадськості. У них містилися прохання про призначення прямого потягу, що міг би сполучити Карпатський край із центральними регіонами країни та столицею. Попри численні відмови у попередній час, у 2014 році ініціативній групі таки вдалося довести, що цей напрямок стане популярним серед пасажирів і праця залізничників не буде марною. Це навіть довели жителі Рахова, які зустрічали перший рейс нового потяга з неабиякими почестями. І от минув зовсім короткий проміжок часу, але вже зараз можна сказати, що поїзд «Київ-Рахів» має велике значення і для туристичної галузі, і для місцевої громади. Жителька Яремчі Ганна Попович, яка працює вчителем та бере активну участь у житті краю, розповіла, що раніше, аби дістатися віддалених від Прикарпаття регіонів або столиці, доводилося їхати із численними пересадками. Наразі ситуація кардинально змінилася. Це чудово, що ми маємо такий поїзд. Це радісно для душі, тому що тепер не треба робити пересадки і сидіти довгими навіть ночами на вокзалі, очікуючи на поїзд, потяг, який би повіз нас до столиці України або навпаки. І хотілося б виразити вдячність всім, хто був причетний до відкриття цього маршруту, а також хотілося б попросити, щоб врахували думку горян, а також думки відпочиваючих і продовжили би цей маршрут, можливо, далі, або мали можливість причепити до цього поїзда вагони з інших міст. А от потягом Київ-Рахів на батьківщину повернулися учасники АТО. Одразу зі столиці, куди вони приїхали зі сходу, сіли на потяг, який привіз їх прямо додому. Це зекономило не лише час на пересадках у Львові або Івано-Франківську, але й дало можливість хлопцям відпочити в дорозі. Тепер буде більше часу на спілкування зі своїми рідними, які дочекалися повернення воїнів. А це вже гості Карпатського краю, учасники велогонок у гірській місцевості. Специфічний рельєф, що відповідає умовам змагань, є на Рахівщині, тож кожного сезону любителі гірських велосипедних прогулянок приїздять сюди та влаштовують заїзди по схилах. При цьому знову ж таки дістаються місця призначення потягом. А ще у Рахові збираються учасники Street Workout Fest. Також кожного року влітку тут збираються спортсмени Закарпаття. Не можна оминути увагою і традиційне свято бринзи. Його також проводять на Рахівщині. Гусульська бринза збирає на гостини численних туристів та жителів Карпатського краю. Окрім цього, варто згадати й тих, хто приїздить у Карпати на лікування. Пацієнти санаторію «Гірська тиса», що у Квасах, завдяки потягу «Київ-Рахів» можуть раціонально використати час. Він не лише прибуває та відправляється за зручним графіком, але й станція знаходиться зовсім поруч. Дуже удобно добиратися, є прямий поїзд, дуже близько до санаторію, дуже комфортно ездить в нем, очень удачно. Санаторий расположен по отношению к железной дороге. Это же все вот по дороге все собираются, все садятся. Я ремся туда дальше, так что очень удобно. На нем ехали и очень комфортно, очень удобно. Садились в Киеве и встали здесь. Буквально 5 минут и мы в санатории. Словом, Рахівський напрямок залізниці має неабиякий попит. Це підтверджують навіть касири місцевих станцій. Наприклад, станції Ясіня та Кваси за день обслуговують більше 200 пасажирів. Постійно є пасажири у нас. Постійно дуже багато пасажирів, особливо приїжджають з Києва відпочивати на Дригобрат. Привозять багато діток відпочивати, оздоровлювати. Через новорічні свято взагалі навіть можливо було придбати квитки, дуже багато було. Буває більше 100, навіть більше 150 бувало, так що сідало пасажирів 150. Наближається новий сезон відпочинку, цього разу літній, адже Карпати дають можливість відчути подих природи не лише взимку. Тим більше, що літньої пори в горах можна відчути і побачити чимало цікавого. А тому до глибокої осені тут не вщухає людський гомін і гудок тепловозу нагадує, що до Карпат знову їдуть гості.